Водну битву влаштували у Дніпрі. Кілька сотень городян, озброївшись спеціальними гарматами, мочили своїх противників. Поєдинок відбувся у центрі міста. Деталі мокрої битви у сюжеті. Далі. На газоні біля фонтана перевдягаються хлопці, готуються до битви. Поряд – організатори змагань, облаштовують поле бою. Напередодні семеро добровольців наповнили водою 2000 повітряних кульок. Ми набирали десь часа два це все діло, навіть може більше. Вчора зібралися часов 6 вечора і сиділи приблизно до 10. За командою ведучого 200 людей починають закидувати один одного водяними бомбами. Учасники зізнаються, суперники хоч і є, утім в них жодної стратегії. Взагалі обливати всіх підряд, постійно. Поряд із молоддю під струменями фонтана розважаються і старші. Поки діти з нами, рядом, ми молоді. Тому з дітьми завжди будеш себе чувствувати молодим. На першу водну битву 5 років тому дніпрян зібрав Олександр. Відтоді розвага набула шаленої популярності. На неї збираються сотні учасників. Особих правил нет, на самом деле. Главная задача просто повеселиться, драйвово оторваться. Просто стенка на стенку сейчас пообливаемся, пообрасываемся шариками. Битва водою тривала півгодини. Втім, сухим із неї не вийшов ніхто. Олена Кузьменко, Наталя Гусак, Володимир Штенгелов. Деталі.